поїхати. Першим ділом, що потрібно зробити в Дніпрі, це приїхати до свекрухи і пожмакати мою безсовісну кішку Віолету. Зараз ми глянемо на неї, яка вона вже балована там стала. Віолета охотниця за волосами. Зміюка. Всім привіт! Я вже в себе вдома, в Дніпрі. Два дні я просто пролежала відпочиваючи, тому що я дуже стомилася. Забрала з собою Віолету від своєї свекрухи, щоб вона зі мною пожила трошки. Ніжний бутербродик, хлібинка. Скажи привіт. Хочу поїхати до своєї бабо, бо вона взагалі не знає, що я в Україні, тому буду збиратися. Тобі папа не може дозвонитися. Ти можеш вийти? Він біля двору. Там не папа, а там я йду. Привіт! Ой, мамочка! О, Боже мой! А я думаю, у тебе йому волоса додавила. Сідого хіба ж? Ні, такий красивий. Такий. Поїм щось. Новий заклад такий, який спеціалізується на хлібах.
взяти сендвіч, я брала з гречани, і в них своя жирача. Коротше, ну, дуже рада сходити. У мене ще є часу аж півтори години до того, як мені зроблять перший манікюр в цьому році. Боже, дивлюсь на кожен Volkswagen і згадую те, що я потопила, не взяла з собою машину. Це була помилка. Чи йду на каву? Квітів для моєї коханої Наташі. Мій майстер манікюру вже 5 років, і вона була в декреті, і ми майже рік з нею не бачилися. Сьогодні буде спорт. У мене є орбітрек, і це така моя пишна покупка, яку я зробила, коли ми заїхали в цю хату, тому що я знала, що я ледача, щоб їздити в спортзал. Вийшло, що я потім ще довго не могла зібратися в спортзал.